Привіт всім. Сьогодні приходжу до вас з новою ідеєю. Але перед тим, як фактично показати цю ідею, невеликий вступ. Отже, сьогодні зранку мене потягнуло в ліс. Просто пройтися. І ліс... І ліс надихнув мене на, власне, цю ідею, що я вам сьогодні покажу. Ідея полягає в тому, що використати природний матеріал в якості стікерсів. Звучить неправдоподібно, але є це можливо. Я вам сьогодні покажу. Отже. Для того, щоб зробити стікерси із природнього матеріалу, вам потрібний сам природний матеріал. Я попередньо назбирав папоротник. Папороть. Листок дуба. Бачите, що він трошки жовтий, вже коричневатий, і є зелені прожилки, досить оригінально. Такі ось листочки... кольорові, з якогось там дерева, не знаю. І соснова кора. Нам також потрібний буде двосторонній скотч, широкий, якомога ширший. І самоклеюча плівка, вона продається в таких ось, вона в великих рулонах, але так ось виглядає ззаді. Отже, ми беремо, я поки що відставлю то все, щоб не мішати. Ми беремо ту саму клеючу плівку, відриваємо верхній папір. Щоб він не відривається, зробити тако, пошуршати, і тоді плівка буде в тому місці відійде. Відділили плівку. Кладемо на рівну поверхню. Кладемо, наприклад, дубовий листок, але кладемо лицем вниз. Приклеюємо його до плівки. Ой, ви не бачите, я перепрошую. Приклеюємо його до плівки. Напевно, ні. І плівку завертаємо так, щоб його листок повністю накрити. Накрили повністю листок і вирізаємо його по формі. Він виглядає ось так. Вирізаємо його по формі. І те, як от хто ламінує, той знає. В ламінації, наприклад, там чогось виступають края, і ми вирізаємо його, той листочок, відступаючи від краю самого листка пару міліметрів. Так, щоб те, в ламінації воно було небагато, десь міліметр-два, ну, до трьох міліметрів. Вирізаємо листок не попри самий кінець, і там, якщо буде виступати трошки, то ось він є вирізаний. Бачите, він блистить. Далі, що ми робимо? Беремо двосторонній скотч, і на другу сторону, на задню сторону листка приклеїмо двосторонній скотч.
І також я то, що забагато трошки відріжу. Воно мені ще пригодиться десь до чогось. І також вирізаємо по нашій плівці листок. Трошки скотч, він липний, трошки погано його різати, але я думаю, що просто до нього треба трошки терпіння набратися і все вдасться. Можна трошки врізати плівку, нічого страшного не буде, я так думаю собі. І таким способом ми маємо стікерс. Тобто цей жовтий слой здирається, лишається зараз, секунду, я вам покажу. От в мене є такий конверт, так? Я вам покажу на прикладі того конверту, тим більше, що я його буду використовувати, і листок в якості прикраси конверту, я думаю, він не помішає. Отже, здираємо папір. Здираємо папір, я потім приберу, і приклеюємо на конверт. Все, таким способом ми маємо природній стікерс. І той стікерс, він фактично є заламінований. Тобто той листок, він є заламінований, і він не втратить ні свого кольору, ні своєї пружності практично ніколи. Все, він вже не відклеїться, тому що двосторонній скотч, він є приклеєний. Він приклеївся до паперу, і він добре тримається. Такі зараз йде осінь. Є дуже багато, буде дуже багато гарних кольорів листків. Просто-напросто можна зробити для себе такі стікерси, таким способом стікерси, і приклеїти їх де завгодно. І навіть якщо от ви, хтось там буде відпочивати на природі, зібрати таких пару листочків гарних, зробити такі стікерси, і вони можуть служити як фон для вашої фотографії, де ви відпочиваєте на природі, де зазнято, де що ви відпочиваєте на природі. Так що дякую всім за увагу. Думаю, вам та ідея сподобалась.
з такими стікерсами і до слідуючого відео.